Яскрава сцена театру, вишукані костюми артистів, гучні пісні, веселі танці, дотепні жарти – так привітав з днем народження Чорноморський національний університет імені Петра Могили Академічний український театр драми та музичної комедії. Найбільшим досягненням для університету у 2016-му стало отримання статусу національного. Університет включає в себе 7 факультетів, а також інститути державного управління та післядипломної освіти. Сьогодні якраз виповнюється 21 рік з того дня, коли було прийнято рішення про створення спочатку філії Києво-Могилянської академії, а потім вже ми перетворилися на Миколаївський гуманітарний університет, потім Чорноморський, державний, і вже в минулому році стали Чорноморським національним університетом імені Петра Могили. В день народження не залишилися без уваги працівники університету. 30 співробітників за старання і вірність університету були нагороджені почесними грамотами. 3 липня 2006 року підписав постанову Кабінету міністрів про створення філії Києво-Могилянської академії в місті Миколаєві. Концепція була закладена така, що це ми з Леонідом Павловичем обумовили це, що це був перший україномовний університет. Студенти Чорноморки святкують свій 21-й день народження дружньою родиною в теплій атмосфері в Академічному українському театрі драми та музичної комедії. Адже актори підготували для них чудову виставу. Стосовно університету, насправді, оскільки я є заступником зараз голови студентської колегії, то можу сказати, що студентам є чим займатися і не тільки відпочивати, а й науковою роботою. В нас є багато можливостей і, звичайно, ми намагаємося на своєму прикладі залучити студентів до якоїсь діяльності, щоб вони спробували себе в чомусь новому, отримали новий досвід. Студенти пишаються своїм університетом, адже навчальний заклад відомий активним студентським життям і створенням реальних умов, щоб всі бажаючі могли пройти мовну практику за кордоном. Галина Нудищук, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.